До речі, щодо багато говорять зараз щодо цієї політики заміщення населення до таких сталінських методів, дуже часто вдаються рашисти. Ось це можуть бути ланцюгому, ну, складовими одного ланцюга, і ця паспортизація, і депортація, потім заміщення на якісь населення з Російської Федерації. Ну, дивіться, це абсолютно, да, сталінська, радянська технологія. Ну, так, скажімо так, що людей активних, вони добровільно не так легко зараз вивести. Вони, як правило, це роблять або з дітьми, або з літніми людьми, або дійсно залякують тим, що буде, ну, скажімо так, що буде там військові дії, і це пояснюють там методами безпеки. Знову ж, тут треба все розуміти. А як і з якою метою це робиться? Якщо люди там добровільно там хочуть те, що когось вони там тут заселять, завезуть, як свого часу вони там зробили з Кримом, це зараз абсолютно нереально. Ми бачимо навіть з Криму ті, хто там позаїжджали кілька років тому, зараз тікають, падає ринок нерухомості. Я зараз не знаю, росіяни на Крим або якихось геть там люмпенів, або за якісь дуже великі гроші, да, яких в Росії зараз немає, будуть готові люди приїжджати сюди і тут якось жити. Та, повторюсь, вони зараз ті, навіть хто приїхав, ті з Криму тікають. Тому, скажімо так, по-перше, зараз якби ця тенденція, вона не носить масовості, але вона є. Знову ж таки, потім треба після звільнення цих територій, ну, треба буде дивитися, безперечно, якщо це примусова депортація, то цих людей потрібно повертати і створити умови, щоб вони повернулися. Якщо це, ну, бажання жити в Росії, то, як кажуть, там чемодан, вокзал, і будь ласка, то, я думаю, чим більше таких людей виїде з України, які, ну, не є патріотами своєї держави, ну, хай це буде на їхній совісті. А тих, кого особливо йдеться про дітей, там примусово або там обманом вивозять, тих, безперечно, всіх потрібно повертати, а всі ці злочини документувати і підшивати до справи, яка рано чи пізно буде розглядатися в Міжнародному кримінальному трибуналі.